У понеділок, 15 червня, Україна зробила ще один крок в ослабленні карантину. Відновила міжнародні авіаперельоти у 15 аеропортах країни. Найбільший аеропорт Бориспіль планує виконувати 15 вхідних і вихідних рейсів на день. У залі терміналу багатолюдно. Українці раді можливості знову подорожувати. Планували вже дуже давно. Сьогодні прекрасний день, прекрасний настрій. Їдемо. Щоб захистити мандрівників, аеропорт уже в заходи безпеки, зокрема перевіряння температури під час посадки й позначки на підлозі для соціального дистанціювання. Також стюардеси зустрічають пасажирів у захисних костюмах, а салони літаків між рейсами дезінфікують. Зняття обмежень з осуществлення регулярних рейсів – це хороший сигнал, це сигнал к тому, що ми повертаємося до нормальної життєдіяльності. Всі рейси, незалежно від дати, будут организовываться только из расчета возможности украинцам путешествовать по миру и в те направления, где это будет открыто, и возможностью у нас иностранцев въезжать в Украину без дополнительных ограничений. Міністр інфраструктури України Владислав Криклій раніше заявив, що Україна дозволить в'їжджати з країн, у яких низький рівень захворюваності на COVID-19. Якщо іноземець за попередні 14 днів відвідав країни, де масштабні спалахи, йому найімовірніше в'їзд заборонять. З 15 червня громадяни України можуть без обмежень їздити до Албанії та США, а також до Туреччини, де, прибувши, треба буде пройти тестування, і до Великої Британії, у якій доведеться провести 14 днів на карантині. Крім того, з 27 червня українці зможуть їздити до Тунісу, а з 1 липня, найімовірніше, відкриють авіасполучення з Кіпром, Чорногорією, Грузією та Грецією. Цей міст сполучає німецьке місто Вайль на Рейні із французьким Юнингом. А за 200 метрів звідси стоїть швейцарський Базель. Влади трьох країн відкрили кордони, і чиновники сусідніх міст зустрілися на пішохідному мості, щоби привітатися. Я дуже щаслива і зворушена. Ми багато років живемо поруч і звикли перетинати кордон, ідучи на роботу, до магазину чи на зустрічі з друзями. Коли відкрили кордони, жителі Юнинга і Базеля кинулися до торгових центрів Вайля на Рейні, адже в Німеччині все дешевше. Для нас це дуже важливо, бо половина наших постійних клієнтів приходить зі Швейцарії та Франції, тому ми нетерпляче чекали цього дня. Полегшено віддихнули власники аптеки невеликих магазинів. Для нас це значна подія. Ми кілька місяців чекали повернення до більш-менш нормального життя. Усі магазини постраждали, якісь більше, якісь менше. А магазини у Вайлі втратили від 20 до 80% доходу. Люди ще поспішають побачитися з друзями чи рідними. Родини були розлученими, тому дуже важливо, щоб кордон знову відкрили. Нам було складно це пережити, бо в нас родичі в Німеччині. Дуже важко, коли не можеш відвідувати їх у будь-який час. Бельгія теж відкрила кордони з усіма країнами Євросоюзу, а також з Великою Британією, Швейцарією, Ісландією, Ліхтенштейном та Норвегією. А ось брюссельський аеропорт запровадив нові правила. Люди мусять тримати дистанцію 1,5 метра і носити маски. Усюди встановлено дозатори з дезінфікувальним засобом для рук. Також по залу переміщаються роботи з ультрафіолетовими лампами, які вбивають віруси і мікроби. Поки аеропорт працює не на повну потужність, кількість рейсів збільшуватимуть поступово. Поля зі стиглим урожаєм стали бомбою уповільненої дії для італійських фермерів. Коли через коронавірус країна закрила так звані «зелені коридори», то господарства втратили тисячі сезонних робітників, які приїжджали на збір урожаю. Але в долині Фучино регіону Абруццо фермери вирішили не сидіти, склавши руки, поки їхній урожай гниє на полях. Вони придумали, як доставити працівників до Італії. Моя компанія заплатила приблизно 4500 євро асоціації фермерів, яка забезпечила легальне повернення наших працівників із Марокко, щоб вони змогли зібрати урожай. Вони єдині можуть виконати цю роботу, бо мають потрібні навички і багато років цього навчалися.
Фермери найняли компанії, які здійснюють чартерні перевезення, і доставили до Італії працівників із Марокко. Щоб забезпечити соціальне дистанціювання, кожен літак був заповнений наполовину. Потім усі прибулі 2 тижні провели на карантині. Ми раді, що нас так цінують. Якби ми не виконували важливої роботи, вони б не повернули нас назад. Вони б не платили за переліт, бо це дуже дорого. Щосезону до Італії прибуває до 350 тисяч заробітчан. Зазвичай вони залишаються в країні з березня по листопад. Та цього разу через пандемію кордони закрили прямо перед їхнім приїздом. Також із 15 червня Італія відчинила свої двері для іноземних мандрівників не із Шенгенської зони та країн ЄС. А це означає, що для багатьох фермерських господарств сезон ще не зовсім втрачений. Британка Роз Девіс раніше розробляла дизайн одягу, потім заснувала свою студію креативного пошиття. А коли почалася епідемія коронавірусу, то їй довелося кардинально переглянути свій бізнес. Спочатку вона перейшла на виробництво спецодягу для лікарів, потім до асортименту додалися й звичайні маски для обличчя. Вона каже, що уряд Великої Британії не видавав якихось жорстких правил щодо того, якою має бути маска для простих жителів. Це просто тканина. Вона еластична, її легше прати і використовувати повторно, якщо порівняти з масками, на яких є фільтри. Ми нічого не ускладнюємо. Ми можемо робити їх більшими чи меншими, робити для чоловіків, жінок, дітей та немовлят. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує носити тришарові маски з водонепроникним зовнішнім шаром. Вона також рекомендує мити руки перед тим, як надягати і знімати маску. Учені зазначають, тканинні маски не вберігають від коронавірусу. Такий захист можуть забезпечити лише маски типу N95. Але на цьому консенсус закінчується. Вони досі не можуть зійтися на думці, чи ефективні такі засоби захисту взагалі. Деякі кажуть, що на тканині затривалого носіння можуть розмножуватися всілякі бактерії, наприклад, стафілококи. Також наявність маски може створити хибне відчуття захищеності, через що людина може втратити пильність. Хтось вважає, що медичні маски просто незручні. Їх зроблено з паперу і пластику. Вони не для тривалого носіння і спричиняють свербіж. Інші вчені вважають, що важливо знати, як правильно носити маску. Вона має щільно прилягати до обличчя з усіх боків. Повітря здебільшого виходить не через маску, а знизу, зверху і з боків. Тобто ви не заразите людей, які стоять перед вами, але повітря йтиме в сторони, і ви можете заразити людей позаду. Науковці зазначають, що маски затримують крапельки вологи, які потрапляють у повітря під час кашлю, чхання і просто під час розмови чи дихання. Але вірус може розповсюджуватися і на дрібніших аерозольних частинках, тому 100% захисту маски забезпечити не можуть. Учені кажуть, що важливо дотримуватися дистанції і частіше мити руки. Жителі Стамбула знову насолоджуються миттям у лазні. Влада почала пом'якшувати карантин, і традиційні хамами відкрилися. Але заходів безпеки, як і раніше, треба дотримуватися. У цьому хамамі в історичному районі Султан Ахмед про здоров'я гостей піклуються ретельно. Ми вже відкрилися і приймаємо клієнтів. Коли вони заходять, вимірюємо їм температуру. Потім вони дезінфікують руки і вже потім проходять усередину. Гості мусять надягати маски. Знімати їх можна лише під час банних процедур. Ми надаємо безпечні місця для переодягання. У роздягальні люди стоять не ближче, ніж 2 метри один від одного, або ми пускаємо їх до окремих кімнат. Мийники і масажисти під час процедури носять маску, захисний екран і рукавички. За таких заходів почуваюся безпечніше. Хамам – наша давня традиція, і в таких умовах митися можна без проблем. Турецькі лазні або хамами виникли завдяки римським термам. Згодом миття в них обросло традиціями і ритуалами. Для жінок похід до лазні був як свято, і чоловіки зобов'язувалися раз на тиждень відпускати дружину до хамаму. –
Цей маленький павіан нещодавно народився в зоопарку палестинського міста Калькілія, а його появі на світ посприяв тривалий карантин. Мама павіан виявилася не готовою ростити маля, і про нього піклується ветеринар. Але це не єдиний приплід у зоопарку. Поки не було галасливих натовпів гостей, тут загалом народилося 15 нових мешканців. Серед них павичі та страуси. У звичайний час за такий період дитинчат народжується втричі менше. Наприклад, страус і раніше відкладав яйця, але ніколи не будував гнізд і не виводив пташенят. А коли навкруги не стало людей, він звив гніздо. Зоопарк відкрився наприкінці травня, і тут знову людно. Через коронавірус і карантин ми давно тут не були. Зараз помічаємо в зоопарку деякі зміни. Дитинчат побільшало. А ось керівництво зоопарку сподівається якнайшвидше покрити збитки. За березень і квітень тут зазвичай приймають 200 тисяч гостей.